Сьогодні у програмі. Столичні можновладці прагнуть піару на транспортній тематиці. Це стосується як виконавчої гілки, так і розробників нормативно-правових документів. Останні хочуть заборонити у Києві використання малих та середніх автобусів. А мер взявся за роздачу обіцянок жителям лівого берега. Подробиці про це дивіться далі у проєкті «Транспорт». Столичні можновладці продовжують фонтанувати транспортними ідеями. Нині депутати Київради вирішили, що у столиці до 2024 року буде скасовано рух маршруток. Депутати підтримали рішення про розробку міської комплексної цільової програми розвитку транспортного обслуговування населення та забезпечення безпеки дорожнього руху у 2019-2024 роках. Ми жодного разу не дивилися на позицію транспорту з точки зору безпеки. Документом передбачається кардинальне реформування системи громадського транспорту у столиці. Зокрема, прибрати маршрутки, оновити парк автобусів, трамваїв та тролейбусів. Ми колись в місті Києві випускали свій транспорт, і він вироблявся на Київському авіаційному заводі. Це був прекрасний трамвай з тими використанням тих матеріалів, які там є. Це алюміній, дюралюміній і так далі. Чому ми не продовжили? Дарницький вагоноремонтний завод фактично стоїть тільки тому, що комусь хотілося більше богданчиків сюди запровадити в місто Києва, не випускати свій нормальний транспорт. У Київраді підкреслили, що в даний час 40% столичних маршруток курсують незаконно, а дієвого контролю за їх роботою немає. Цю проблему начебто і покликана вирішити цільова програма. Повідомляється, що вона передбачатиме жорсткі правила організації роботи муніципального транспорту. Адже присутні у залі депутати заявляли про незаконні дії виконавчої влади щодо транспорту та його інфраструктури в останні роки. У місті Києві практично всі автопарки для відстою комунального транспорту знищені. Сьогодні вони, в тому числі всупереч закону і містобудівному законодавству, забудовуються житловими комплексами. Це, зокрема, стосується автопарку в Голосіївському районі на вулиці Кайсарова. І друге питання. Підняттям тарифів удвічі на проїзд у транспорті, метрополітені, а так само в комунальному транспорті, ми перенаправили пасажиропотоки до приватних маршруток. Ви подивіться, сьогодні комунальний транспорт є збитковим, тому що він коштує 8 гривень, а маршрутки 6-7 заповнені. Це свідоме дякую, знищення пане комунального пане транспорту. Дякую. Відзначу, що за ухвалення рішення проголосувала переважна більшість присутніх у залі, а саме 75 депутатів. Протягом півроку від моменту оприлюднення рішення транспортний департамент КМДА має напрацювати документ щодо підвищення організації забезпечення безпеки дорожнього руху на 2019-2024 роки. Але такі рішення депутатів поки є лише фантазіями. Насправді ж, на заваді будь-яким економічним перетворенням в нашій країні стоїть головна проблема – корупція. Не виключення і столиця. Київська міська прокуратура номер 2 спрямувала до суду обвинувальний акт щодо начальника одного зі структурних підрозділів комунального підприємства «Київпастранс», який вимагав та отримав від представника приватного підприємства неправомірну вигоду в сумі 165 тисяч гривень. Як відзначили в прес-службі прокуратури Києва, зазначені кошти чиновник вимагав від представників приватної фірми за безперешкодний вивіз майна, яке зберігалося в орендованих приміщеннях КП «Київпастранс», а також за погашення особистих боргових зобов'язань вказаного посадовця перед цією ж фірмою. Відзначається, що для здійснення злочинних намірів чиновник залучив знайомого адвоката, який виступив посередником між ним та підприємцям. Правоохоронці викрили чиновника і його спільника-адвоката безпосередньо після перерахування грошових коштів. КП
Киянам слід готуватися до чергового транспортного колапсу, адже від листопада буде зачинено горезвісний Шулявський шляхопровід. Як зазначив заступник голови КМДА Дмитро Давтян, нині тут облаштовують мережі зв'язку зливової каналізації, водопроводу та газових мереж і переоблаштовують схеми організації дорожнього руху. За його словами, із 3-4 листопада поточного року будуть розпочаті підготовчі роботи для демонтажу консолей тротуарів шляхопроводу. Демонтаж основних конструкцій планують розпочати від 15 грудня. Орієнтовним терміном закінчення робіт називається 30 січня наступного року. Заступник мера додав, що початок робіт із улаштування пальових фундаментів та залізобетонних опор буде можливим у лютому 2019-го, а монтаж металоконструкції нового шляхопроводу розпочнеться з березня наступного року. Продовжується словесна бравада і щодо іншого мосту – Подільсько-Воскресенського. Мер столиці Віталій Кличко заявив, що влада робить усе, аби за 2 роки відкрити автомобільне сполучення через цей транспортний вузол. За словами міського голови, введення в експлуатацію Подільського мостового переходу значно покращить сполучення між лівобережною та правобережною частинами міста. Крім того, завершення будівництва мосту разом із підходами до нього поліпшить дорожню ситуацію у столиці загалом. Наша мета для того, щоб в 2020 році вже було відкрите сполучення між правим та лівим берегом автосполучення. І питання ще декількох років для того, щоб запустити метро. Роботи йдуть, багато хто цих робот не бачить, але переконаний в тому, що в наступному році міст буде виглядати зовсім по-іншому. І кожен з киян буде бачити зміни, які відбуваються. Фінансування у нас є недостатньо, але тим не менш ми зараз знаходимо всі резерви із бюджету міста Києва фінансувати ці роботи і залучати зараз зовнішні джерела для фінансування робіт. Не будемо забувати, що нам потрібно приблизно 7 мільярдів, може бути ця сума може коригуватися. Зазначу, що за останні 15 років на міст було витрачено близько 5 мільярдів гривень бюджетних коштів. У поточному виконано робіт на більш ніж 500 мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про роботи з укріплення опор та спорудження нових. Також, аби продовжити роботи, необхідно прибрати декілька, як їх називають у КМДА, незаконно побудованих дач, які заважають подальшому просуванню будівництва. Ці справи нині розглядаються у судах. Сьогодні добова інтенсивність руху автотранспорту по 5 мостах через Дніпро у Києві складає загалом близько 300 одиниць автомобілів. Проектна пропускна спроможність Подільсько-Воскресенського мостового переходу – 60 тисяч одиниць авто на добу. А це б суттєво розвантажило інші транспортні артерії міста. Не може перед виборами залишити діючий столичний мер і тему метрополітену. Проєкт із будівництва 4-ї гілки метро у Києві має бути реалізований в стислі терміни. Про це заявив Віталій Кличко під час зустрічі із представниками китайської компанії China Pacific Construction Group, з якою у листопаді минулого року було підписано меморандум про наміри співпрацювати щодо реалізації цього проєкту. За словами міського голови, нині триває робота з погодження дорожньої карти, у якій будуть прописані поетапні дії як столичної влади, так і фахівців компанії China Pacific Construction Group. Також продовжує роботу спільна робоча група українських та китайських фахівців, які розробляють оптимальні технічні та фінансові рішення для реалізації проекту. Нагадаю, що вартість будівництва оцінюють у 2 мільярди доларів. При цьому 85% від прогнозованої вартості проекту пропонується забезпечити за рахунок кредиту від китайських фінансових установ. За проектом будівництва нової лінії метрополітену, її протяжність буде майже 30 кілометрів із 13 станціями. Також буде побудована пересадочна лінія протяжністю 1 кілометр між кільцевою електричкою та новою 4-ю лінією. Для її експлуатації має бути споруджено 2 електродепо – основне – Троєщина і друге – Гатне. Передбачається, що будівництво триватиме 5 років. Розпочати ж його зможуть тільки після побудови Подільсько-Воскресенського мосту. Розкидуватися довгостроковими обіцянками нині зручно.
адже термін їх виконання закінчується після виборів. А ось здійснити плани, що первісно мали закінчитися перед черговим балотуванням, виявилось столичному меру не до снаги. Київський метрополітен скасував тендер на 5 мільярдів 900 мільйонів доларів з продовження Сирецько-Печерської лінії підземки від станції Сирець на житловий масив Виноградів. Конкурс скасували на підставі, цитую, неможливості усунення порушень, що виникли через виявлені порушення законодавства з питань державних закупівель. Так, київський метрополітен не зміг підтвердити законність банківської гарантії «Київметробуду» на майже 30 мільйонів гривень. А саме підприємство не змогло довести, що «Київметробуд» вніс кошти на депозит 10 липня, як це було зазначено в гарантії. Таким чином, гарантія не набула чинності на дату кінцевого терміну подання тендерних пропозицій. Тому метрополітен вирішив скасувати торги. Яким би дурнуватим не виглядало подібне пояснення, але воно цілком відповідає літері закону. Тож реалізацію проекту метро на Виноградар можна спокійнісінько покласти у довгу шухляду. Зваблюють лівобережних мешканців столиці і дорожніми планами. Так, у Київгенплані заявляють, що житлові масиви Осокорки та Троєщина можуть з'єднати новою магістраллю з лінією швидкісного трамваю протяжністю 22 кілометри. Наявні проїжджі частини на вулицях Бальзака та Григоренка стануть основою магістралі із 6 смугами і лінії швидкісного трамваю. Частина лівобережного підходу до Подільського мосту, який зараз будується, також стане частиною цієї магістралі. Перша черга будівництва, яке можуть розпочати впродовж 5 років, планується від проспекту Романа Шухевича, тобто колишнього Ватутіна, вздовж трамвайних шляхів до лівобережного підходу до Подільського мосту в районі трамвайного кільця. Про другу чергу навіть не казатиму, адже її планують звести протягом 20 років. У перспективі магістраль пропонується продовжити від проспекта Алішера Навої до Дарницького мосту, а далі до великої кільцевої дороги на житловому масиві Осокорки Північні. Можливо, вартість такого масштабного проєкту в Київгенплані поки не можуть навіть назвати.